Ми, жителі Закарпаття, маємо свою церкву, Карпаторуську православну церкву, котра була до Української церкви. Но однак ми сьогодні в її структурі, і нам хочеться в'єдно з Українською православною церквою терпіти всі незгоди, як воїни. Кстати, нас теж сьогодні в Україні мучать льдом, холодом. Яким? Холод і лед лжи в телевізорах і в інтернеті, в газетах. Такого холода історія не знала, щоб тільки неправду говорити проти канонічної церкви. Но наші люди замітили в Україні, що маса людей вернулася з розкола і пішли до церкви Христової. Уже ми перед фактом стоїмо, кажемо, святійший патріарше Іліє. Хто дійшов у вічний світ, ми віруємо, що ти дійшов світ святим чоловіком, заслуженим. І ти будеш і в вічному світі за народ грузинський, православний, який з 4 віка вже функціонує православ'я в грузинів, будеш і далі молитися за той свій народ. Ну і нам поможи, щоб і наші духовники, і наш предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, і наші архієреї, наші священники були способні нині духовно протистояти тим людям, тим організаторам, котрі все зробили, щоб колоти народ, націю і легко нею маніпулювати. Господь ісціляє юношу, одержимого духом німим. Провели юношу до Христа, Ісус ізганяє його, і учні сказали: Господи, чому ми не могли згнати їм? Тоді Ісус сказав їм: пам'ятайте, цей род сатанінський ізганяється лише постом і молитвою. Чоловік, котрий відпав канонічної церкви, хто не вірить в Христа Господа, часто буває, превращається в хитрейшого, мудрейшого, богатейшого, но духовно німого. Послухаймо річі наших церковних людей. Навіть прості люди, коли говорять, та бесіда красна, особливо нині в Закарпатті, маса жінок ведуть свій діалог із кухні і говорять по-нашому, по-русинськи. І так красно, і так мило, і так радісно, і так духовно чувствується живий народ з живим язиком, з живою вірою. Включаєш другі сайти, Боже, яка ненависть, яка злоба, яка агресія. Сатана зробив людей вне церкви німими духовно, молитися не знають і молитися і не хочуть, но зато тільки нанесли ран нашому суспільству, розділивши то на правих, то на лівих, то на червоних, то на синіх, то на православних своїх, то на московитів. Ми, православні, прекрасно розуміємо, що це формат ділення народу. Господи, благослови наш народ, щоб був говорящий правду, говорящий, молящийся православно, правильно. Благослови, щоб ми видя опит святих отців, опит і терпіння святих мучеників, і 40 мучеників, котрі нині показали приклад. Благослови, Господи, читає книжку Іоанна Лествичника «Лествиця», щоб ми навчилися постепенно підніматися, степ-бай-степ, підніматися, бо лише так поступає. Можна возростати духовно, при тому, що нас будуть бездуховні всячески унижати, оскорбляти. В мій адрес кожну проповідь є, наприклад, 10 тисяч плюс і 2-3 мінуси, а так, а шпіон, а московіт і не більше. А більше нічого не можу зробити. Чому? Бо я у Закарпатті корінний русин. Наш народ 1100 років православний. Що нам тут будуть лізти якісь чужинці, щоб нам указувати, яка віра істинна? Но, помня подвиг грузинського патріарха Ілії, ми теж ведемо себе не так, щоб мораль комусь читати, а смиренно молитися. Господи, об'єднай наш народ, держи наш народ у єдинстві, не дай злим людям робити розколи, бо лише так поступає.
моляся такою святою молитвою, майтуй, діти Божі, похожі на 40 мучеників, похожі на учеників Іоанна Лествичника і похожі на наших святих карпаторуських. Майтуй, діти Божі, у вічності віруємо, вірно зо святими зможемо наслідувати Царство Божие. Амінь.